Молочна галузь 2019. Чи є українське молоко конкурентним на світовому ринку? Де шукати додаткові резерви прибутку та що думають аграрії про відкриття ринку землі? На 12-му молочному конгресі керівники ферм, міжнародні експерти, чиновники та фахівці галузі зібралися разом, щоб обговорити виклики та стратегії молочної галузі на майбутній рік. Організаторами заходу виступили Асоціація виробників молока, Всеукраїнська аграрна рада та консалтингова компанія «Дикун». З вітальним словом до всіх присутніх звернулась Ольга Трофімцева, наголосивши на тому, що Міністерство аграрної політики та продовольства усіма можливими інструментами та методами буде підтримувати виробників молока і надалі. Молочна галузь України і тваринницька галузь України загалом є насправді все-таки частиною глобального ринку. Міністерство аграрної політики та продовольства України почало сфокусовано, в тому числі за рахунок державних програм підтримки сектору, звертати увагу саме на галузь тваринництва, в тому числі на галузь виробництва переробки молока. Як завершився молочний сезон 2018 та з якими проблемами зіштовхнулись сільгоспвиробники, розповів Андрій Дикун. Так, прогресуючою проблемою для виробників молока став дефіцит професійних кадрів. Ми зробили опитування перед конгресом близько 300 молочних ферм, тобто половина з них – це члени Асоціації виробників молока, інша половина – це просто підприємства, які займаються виробництвом молока в Україні. Значить, найближчим часом планують вийти з бізнесу близько 6%, залишитись на рівні і працювати над ефективністю – половина. І майже 40% опитаних готові в 2019 році збільшувати поголів'я, розвивати і реконструювати свої ферми. І саме цікаво, коли ми запитали про стримуючі фактори, от що на сьогоднішній день вам заважає, що є тим таким камнем, який не дає вам можливість розвивати ваш молочний бізнес. Можливо, ви будете здивовані, можливо, ні, але основною проблемою – це кадровий голод. У нас немає кадрів. Також в рамках конгресу обговорили ринкові здобутки України. У 2018 році відбулось розширення географії експорту молочної продукції при збереженні загальних обсягів. Задля більшої конкурентності на світовому ринку в Україні повинна з'явитись третя сила у вигляді молочних кооперативів. Україна повністю залежить від експорту. В перспективі зростання наші всі знаходяться за кордоном. Якщо ми хочемо збільшувати виробництво молока, якісного молока, нам потрібно шукати нові ринки збуту. Нам потрібно шукати наші ніші і нам потрібно дивитися, де ми можемо бути конкурентними і чому ми будемо конкурувати з іншими виробниками. Палкі дискусії серед учасників викликали результати голосування сільгоспвиробників щодо відкриття ринку землі та дотацій на 2019 рік. Цьогоріч МінАПК максимально оптимізувало подачу документів для отримання державної підтримки. За усіма напрямами, в цьому році їх 7, дуже простий алгоритм підготовки документів та їх подання. Перший день 12-го молочного конгресу завершився гала-вечерею, розіграшем призів від партнерів заходу та святковим концертом. Програма другого дня була максимально насичена технологічними інноваціями. Разом зі світовими експертами молочної галузі всі присутні мали змогу обговорити питання додаткових резервів прибутковості молочної ферми, технології виробництва молока та кращі виробничі підходи до годівлі тварин. Проблема заключається в тому, що дуже гарний, розрахований, збалансований раціон на папері на більшості українських господарств не має абсолютно нічого спільного із тим, що у корови в рубці. Впливає як мінімум 6, а то й 10 різних факторів. Ми маємо працювати із ними в комплексі. В рамках заходу компанії-партнери презентували усім бажаючим нові рішення та технології, покликані збільшити прибуток кожного сільгоспвиробника.
Досить швидко молочний конгрес закріпив за собою статус ключової події в сфері тваринництва. Учасники заходу відзначили необхідність проведення подібних заходів задля спільного вирішення наболілих проблем молочної галузі. 100% я згоден, що це заход на сьогоднішній день number one. Чому? Тому що я вже на цьому заході не перший раз. Цей захід – це як великий клуб людей, які люблять свою справу. Фактично йдеш, і кожен стенд – це твої друзі. Дуже потрібно, дуже позитивно. Ну, отличний захід. Тому що він об'єднує всіх молочарів України. І я вважаю, що дуже насущні питання піднімаються. Іменно касаємо молочної галузі. Досконалити в майбутньому році менеджмент по фермі, менеджмент в рослинництві. Виділи тих лідерів, які производять більше молока, тих людей, які всю життя віддають свою силу і енергію в цій отрасі. Україна вважається зараз молокопроизводителем в Європі на першому місці. Ми так вважаємо, тому що для нас це почетно, ми вже бачили цього. І ми хочемо бути схожими українцям, щоб у нас теж производилось більше молока.